продовжується масова евакуація населення Донецької області. І з серпня вже є домовленість, що мешканців Донецької області буде приймати Кіровоградщина. Кіровоградщина на сьогодні обіцяє, що проживання вони забезпечують також безкоштовно для всіх мешканців Донеччини. Вони також забезпечують безкоштовне харчування. І відповідно до норм чинного законодавства всі громадяни, які евакуюються в місцях масового свого розміщення, вони отримують одноразову грошову допомогу в розмірі для дорослих осіб – це 2 тисячі гривень, для дітей осіб з інвалідністю – 3 тисячі гривень. Також вони будуть всі зареєстровані як внутрішньо переміщені особи і відповідно до норм чинного законодавства будуть отримувати щомісячну допомогу також в такому ж розмірі. Люди приймають таке рішення особисто і ніхто не буде їх на даний час змушувати покинути територію Донецької області. На сьогоднішній день це рекомендації. У людей є можливість безкоштовно поселитись, перезимувати, виїхати з території активних бойових дій на території Донецької області.